Зранку 17 вересня люди перекрили дорогу, що веде до Смілянського сміттєвого полігону. Не давали проїхати машинам СКП «Комунальник». Причина – мешканці прилеглих територій обурені смородом, який утворюється через пожежі на сміттєзвалищі. На місце конфлікту приїхав керівник міста та представники сфери ЖКГ «Сміли». Хто це треба було контролювати? Зараз вона вийшла під контроль. Та вона кожен рік виходить під контроль. Не було такого раніше. Антонович, можете на мене кричати, скільки хочете. Я не кричу на вас, боже, я не приїхав сюди кричати. Вирішив проблему. Скажіть, образи до другого. Проблему треба вирішити. Все, крапка. Точкові самозаймання сміттєзвалища відбуваються постійно. Адже проходять природні процеси розкладу, що викликає виділення газів, визнає директор СКП «Комунальник». Його підприємство обслуговує цей сміттєвий полігон, і він запевняє, проводять розгортання сміття на попередження виникнення займань своїми силами. Постійно звертаються за допомогою і до пожежників. Протягом останніх місяців сміттєзвалище активно димить, активно горить, тому що не виходять гази, є наявні підпали в зв'язку з такою ситуацією жару, яка в місті знаходиться, і не тільки в місті, а в Україні. Дощів нема, тому сміттєзвалище постійно горить і постійно димить. Ми всі сили прикладаємо, які наявні ресурси є в нас на Смілянському комунальному підприємстві. Це, зокрема, залучаємо бульдозер 75. Сьогодні, вчора, позавчора починаємо возити глинястий пісок, яким пробуємо затушити, тому що пожежники приїжджають і нічого воно не дає. Сьогодні заключили, ну не сьогодні, а в п'ятницю ми заключили договір з підприємцем, який сьогодні привезе нам бульдозера 130-го. Пробуємо, будемо задавити його бульдозером, розгортати і проливати водою. Як зазначив Сергій Ананко, боротьба із самозайманням сміттєзвалища триває постійно. Особливо це загострилося в останні місяці, бо стоїть спекотна бездощова погода. Також констатує факт, що мають місце і підпали. Зверталися до поліції з цим питанням, зверталися до пожежників. Пожежниками акт офіційно є, акт, яким установлено, що це дійсно був підпал, нікого не виявлено в зв'язку з підпалом. Тобто ми звертались до пожежників, виїжджала їхня оперативна група, які розслідували це, але встановити, хто підпалив і як підпалив, не можемо встановити. Крім того, сміттєзвалище цілодобово не охороняється, огорожі немає, тому з любої сторони можна зайти і дійсно його підпалити. А крім того, горять гази. Ну, дійсно, сміттєзвалище виділяє гази, і поки ми не зробимо нормальне сортування, роздільний збір і не поставимо якусь сортувальну лінію або сміттєпереробний завод, це в Україні не перша практика, і це сміттєзвалище буде по всій Україні. Тож, поки правоохоронці будуть вести слідчі дії, комунальники теж не будуть сидіти, склавши руки. Вже на місці були намічені певні плани, як боротися з горінням сміттєзвалища. Та більш детально скоординують свої дії на екстреній нараді. Пропозиція сьогодні виникла. Зараз будемо збиратися в міського голови для того, щоб залучити, можливо, водоканал. Є гідрант пожежний на очисних. Можливо, рукава протягнути, гасити водою спільно з піском. Тобто засипати глиною і проливати його водою. Тому що іншого виходу зараз сміттєзвалища немає. Пожежники на наші дзвінки реагують. Вчора виїхали буквально, тушили двома машинами, але я розумію, що 4-6-8 кубами води не затушиш, коли стоїть така жара. Тому всі сили предпринимаються комунальним підприємством. Ну, сподіваємося, що протягом тижня ми зробимо максимально, щоб зняти цю соціальну напругу. Я розумію людей, що воно димить, смердить, але ж ми діємо згідно закону. У нас договір оренди з Левківською сільською радою на оренду земельної ділянки. Це офіційне місце відділення відходів. Ми платимо оренду за сміттєзвалище, за земельну ділянку. Тому ми діємо згідно закону і сміття ми будемо возити поки що сюди, тому що іншого місця видалення відходів в місті просто не існує. Люди, що перекрили рух сміттєвозів, дорогу все ж розблокували. Але тільки після запевнень міської влади Сміли, що вони будуть вживати екстрені заходи щодо попередження горіння сміття та його вчасного гасіння.